Ну що, друзі, російський корабель Іван Хурс міняє свій курс, тому що з'явилися докази його підбиття морськими дронами. Я нагадаю, що Міністерство оборони Російської Федерації вчора вийшло і сказало, що всі атаки були відбиті, бо з'являлася інформація, що може бути пошкоджений цей корабель. Але Конашенко вдвічі брехав, стверджуючи, що всі ці три дрони, які там начебто атакували, вони були знищені. При тому вони навіть опублікували відео, зараз вам покажу, яке. Ось, вони начебто показали відео, що всі дрони, які атакували цей корабель, вони були знищені. Ну і відповідно, що все це сталося зовсім не так, тому що сьогодні з'явилося відео підтвердження, що таки цей корабель Іван Хурс був вражений українськими дронами. Зараз його вам продемонструю. І хочу додати трішки інформації загалом про те, що з'являлося. Ось, в принципі, можна дуже чудово, гарне відео подивитися, як дійсно ось цей дрон врізається у цей корабель. І мені здається, що десь там після цього оприлюдненого відео посміхаються наші спецслужби, бо, можливо, вони до цього причетні. Але при тому я дякую всім, хто донатить, тому що на ці дрони ми також неодноразово збираємо, наші українці організовують збори. Але загалом, що хочу сказати і додати про цей корабель, то чим він важливий для Чорноморського флоту Російської Федерації? Тим, що це розвідувальний корабель, він їм надзвичайно необхідний. Він є унікальним, тому що для Чорноморського флоту РФ та одним із двох взагалі на всіх флотах він був спущений на воду лише у 2017 році та введений у склад у 2018 році. Корабель оснащений різноманітними комплексами радіотехнічної розвідки, радіоелектронної боротьби, а також системами зв'язку для забезпечення управління флотом. Декларується, що корабель призначений для стеження за комплексами протиракетної оборони, а точний склад апаратури не розголошується. Водночас з усього озброєння, яке у нього є, то це більше такий розвідувальний корабель, який має ще декілька тумбових кулеметних установок, а також декілька ПЗРК. Екіпаж цього корабля складає приблизно 120 осіб. Ну, звісно, було б чудово побачити ще відео, як цей корабель іде десь там на дно до Москви, але я гадаю, що згодом все-таки ми і таке також побачимо. Ну, зокрема, про цю атаку дронами і не тільки про цю будемо зараз говорити із нашим гостем. З нами на зв'язку Ескандер Барієв, правозахисник, член Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Ескандере, вітаю вас. Добрий вечір, слава Україні! Героям слава! Ну і давайте декілька слів про цей корабель «Іван Хурс», так, якого все-таки вразили підводні дрони. Що вам, можливо, ще відомо і чи пов'язане ось те задимлення, яке було вчора поблизу Керченського мосту саме із цією атакою? Ну, в цілому, я хочу сказати, що от за останню добу були, як повідомили, і місцеві громадяни, місцеві мешканці наші, так і місцева, скажімо, не місцева, а окупаційна влада, вони повідомили про те, що на території Криму було біля 6 таких вибухів. Були також 2 вибухи в Севастополі. Ну, якщо там як в Севастополі, так і в Криму, деякі БПЛА були знищені, деякі БПЛА були, скажімо, перехвачені за допомогою радіоелектронної безпеки, засобів радіоелектронної безпеки. Но що нам говорять наші співвітчизники? Нам говорять, що були дуже потужні вибухи в Джанкої. Що стосується Кримського моста, то там дійсно були і вибухи, і були щось таке горіло. Але зараз поки що повну нам інформацію не може дати. Що стосується окупаційної влади, вони говорять про те, що там і проходять навчання. Ну, що стосується навчань, вони намагаються проводити везде, тому числі всюди.
в тому числі вони проводять навчання постійно і на самому великому такому полігоні, це в Перевальному, куди вони відвозять в тому числі дітей зі школ, а також студентів. І там, проводячи навчання, вони намагаються навчати в тому числі і, скажімо, молодь. Ну, от така інформація, яка є. Є ще цікава інформація про те, що в них продовжується призов весінній, а також такий скрита мобілізація. І вони почали скупувати людей. Тобто, один голова одного коштує 25-30 тисяч. І таким чином, скажімо, представники сил оборони Російської Федерації продають оцих для ЧВК. І, ну, як скотину, як, я не знаю, як і рабів. І от така інформація у нас з'явилася.